Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас на YouTube-каналі нашої парафії. І сьогодні ми беремо інтерв'ю отця Михайла. Отець Михайло – це священник, який розпочав своє служіння ще в підпіллі, служив в Сибірі, в Італії і був протоігуменом, і, до речі, ігуменом нашого монастиря. Тому, отче, маємо зразу перше питання до вас. Де ви народились і як проходило ваше дитинство? Справді, мене називати отець Михайло, але я ще маю прізвище. Моє прізвище Волошин. І я є редемпторист, і сьогодні є день 9 лютого 2022 року, день пам'яті перенесення мощі святого Івана Золотоуста, архієпископа Царгородського, Константинопольського. І я на даний час служу тут в монастирі святого Йосифа, що при храмі Матері Божої Неустанної Помочі у місті Франківську. Таке цікаве питання, яке було моє дитинство? Щоб сказати, особливо спеціально в дитинстві не думаю, на що можна було би, як так би мовити, заакцентувати. Звичайно, скажімо, коли прийшов час, пішов в селищну 8-річну школу. І нас було 35 учнів, починали з першого класу. І був великий клас, гарний, дружній клас. Пізніше, далі продовжував середню освіту, здобув в Добромильській, де і народився, то село П'ятниця Старосамбірського району Львівської області. Та в селі була 8-річна школа, а 10-літня освіту здобув 2 роки в Добромильській школі, то найближче місто до мого села П'ятниця. Якщо з мого дитинства згадати, то, що в мене були прекрасні батьки. Тато Василь, мама Євгенія і чудова людина бабця Розалія. Бабця була засуджена 25 років заслання в комі СССР, за полярії. І там в лагері ув'язаних, засуджених, бабця працювала поваром. І вона інколи розповідала, що це означало бути поваром. То, що там практично не було продуктів. А якщо якісь доїжджали в Заполярі, тобто крайня північ, комі СССР, так звана, то там вони були перемерзлі і вже майже згинили. І з тої такої зіпсутою якихось тих продуктів треба було приготувати обід. І бабця старалася завжди смачно приготувати обід. Тому, коли в 70-х, вже після повернення і моїх батьків, і бабці, і заслання після смерті Сталіна, коли звільняли ще тих засуджених з Сибіру, бо і батьки були також вивезені в Іркутську область, Ташецький район, поселок Тали, на 10 років за часів Сталіна, коли помер Сталін, звільняли всіх засуджених, і батьки повернулися до рідного села, до села П'ятниця. І правда, собі, коли в 70-му році батько почав будувати цегляний будинок в селі, то тоді не було так, щоб там хтось приходив допомагати за гроші. В селі, як хтось, якась була будова, приходили допомагати, але говорили спеціально, хотіли до нас помічники на роботу, на будову дому приходити, бо бабця Розалія готувала дуже смачний обід. Приходили, щоб смачно поїсти. Справді, то така з дитинства гарна згадка про чудову людину, бабцю Розалію.
А далі поза тим, ну і також можна було би, якби занотував, що я від народження, можливо, такий був дуже дохлого здоров'я. Так назвали мене здохляк. Я такий був дуже піддатливий під захворювання, простуду. Фактично був ціле дитинство на обліку туберкульозному диспансері. Я знаю, може, ціле відро тих таблеток треба було пити. І кожен місяць робити обстеження, чи до часу рентген. І десь вітер подує вже запалення, або одностороння, або двохсторонні. Тільки десь хотів хлопчичку побігати футбол з товаришами, тільки десь вигрівся трошки, вже запалення. Таке було дитинство, але можливо, що завдяки таким добрим таким старанням такої смачної страви, яку бабця готувала, і з таким добротою батьків, якось той період такого постійного захворювання якби перебув, і фактично вилікуючи вже в армії. Коли в 78-му році мене призвали до служіння лав радянської армії, служив у Прибалтиці, в Литві, поблизу міста Каунаса, місто було Принай, наш полк розміщувався. І то там було так, що треба було просто гартувати себе фізично, особливо коли взимку. Не було вигоди, що була тепла вода. Звичайні, там, скажімо, умови такі в казармі, завжди холодна вода. Крім бані, то в бані там було гаряче, а так казармі була холодна вода. І коли всіх солдатів виганяли, скажімо, ранком на біг, так званий крос, пробігли 5 кілометрів, всі зігріті, взимку особливо голий торс, тобто до половини роздягнутий, то хоч не хоч треба було бігти, прибігають в казарму. І все, і там приходиш, там, значить, кімната для туалетна кімната для миття, був ряд умивальників. І холодною водою себе, як би мовити, обмив протирушником. І так я позбувся в армії, позбувся тих захворювань туберкульозу, фактично, і таких захворювань простудних. Ну, а після армії то вже було таке, що моє життя вже було, так би мовити, монастирське. Навіть ще до армії, практично в 77-му році, я вже пішов у монастир. Тільки закінчив школу, я пішов в підпільний монастир, значить монастир. Тоді монастиря не було в 77-му році. І про то, так мовити, такою духовною правдою, духовною опікою, вже покійного сьогодні отця Михайла Шевчишина, котрий був духовним таким, як би сказати, отцем, провідником нашої сім'ї, часто приїжджав в село, в нашій хаті відправив богослужити потаємне, при закритих дверях, при закритих вікнах. І він, отець Михайло, що ще час керував мене після поради з протоюманом тодішнім, а пізніше владикою Филимоном Курчабою, скерував мене до Самбора, де був отець Микола Куць. І в 77-му році я вже почав новиціат. Тобто, як приїхав магістр тоді, отець Михайло Ламішка, такий був гарний отець Ламішка, його називали дядьо. Він такий поповненький був, такий низького росту, але така добряча душа, завжди усміхнений, радісний. То я кілька разів його бачив взагалі за свого життя, і на Блеччині він прибув до Самбора. А соціум був призначений отець Михайло Шевчишин. Та і так я почав новиціат, одягнув на облечений габіт і відразу після того його зняв, бо не можна було, очевидно, в габіті ходити. В 78-му році пішов до армії, в 80-му році звільнився з армії. І в
ще після армії, тобто дзвонив ще в травні місяці 80-го року, ще після армії півроку противник продовжує мені новиціат. І на узвіжжя чесного животворящого Христа Господнього, тобто 27 вересня, я склав перші обіти. І так тривало 6 років, почалися студії, навчання, і це тривало 6 років. Це було дуже примітивне, це навчання. Це не було навчання, як тепер, скажімо, семінарія з певною програмою. Кожен день занять, кожен день і можливість користатись бібліотекою. Взагалі літератури не було. Викладачами були філософію, то викладав отець Івен Пелих, історію церкви. Догматичне богослов'я отець Дмуховський, моральне богослов'я отець Василь Михайлюк, і літургію, і церковний спів отець Микола Куць. І то були тільки такі доривожні лекції. В основному то було у Львові, треба було приїжджати на якусь явочну квартиру, попередньо сказано. І то заняття було приблизно десь раз на місяць, і тривали, та лекція тривала, скажімо, півдня десь приблизно. Записувати нічого не можна було, особливо отець Івен Пелих дуже пильнував, щоб нічого не записувати, бо то записано вже документ, ну так перестраховувався, а тільки треба було то запам'ятати, ті лекції, ті науки. І так до 86-го року, що тривали ті студії, на Возвіжні чесного животворящого, на усікновення Івана Хрестителя, в липні місяці, дияковське свячення отримав з рук владики, митрополита Володимира Стернюка. А вже через рік священче рукоположення отримав з рук владики Филимона Курчаби, котрий на той час ще був висвячений владикою. Ну і так було, почалося моє вже життя церковно, душпастерське. Можливо, для мене пощастило, що я був під рукою, під таким керівництвом отця Миколи Куці, котрий був дуже активним. Він не бачив себе і також, що мені допомагав, дуже багато допомагав мені. Він не бачив себе священником консервативним, тобто засекреченим. Бо було не для усудження, каже, але так було, що деякі священники вважали себе, що вони повинні бути тихо, сидіти, закрито, засекречені. А як прийде свобода, часи, тоді вони вже вийдуть на повну свободу. Хоч треба було також під пілі працювати в тих умовах, в тих можливостях, котрі на той час були складними, і була небезпека, що могли КГБ, так мовити, зловити. І покарати, і оштрафувати, навіть до тюрми посадити. Так було з отцем Михайлом Винницьким, котрий багато разів був засуджений до тюремного ув'язнення за свою працю пасторальну, душпастерську, за катехізацію особливо дітей. Ось так приблизно пройшло моє дитинство. В часи Радянського Союзу ви, коли йшли до монастиря, мали 17 років. Що вас спонукало йти до монастиря і чому саме до редемптористів? Бо, можливо, були інші перспективи в тій державі. Дякую, брате Іван, за цікаве питання відносно мого нашого покликання. Я вже, можливо, не раз про це згадував, розповідав. Але, скажімо, то ті часи, час Брежнівщини, радянської агітації, скажімо, атеїзму, безбожництва, то не було таких можливостей вибору, як є сьогодні перед молодою людиною, яка може собі поїхати в один монастир, в другий монастир, чи з нею познайомитися певною програмою навчальною в одній семінарії, в другій семінарії. Очевидно, в той час не було таких можливостей. І
відносно кажучи про моє особисте покликання, я про це вже і говорив, згадував в інших, скажімо, розповідях моїх, що в цьому нема жодної моєї якоїсь особистої чи заслуги, чи навіть вибору. Справа в тому, що коли батьки були вивезені, засуджені на 10 років заслання поза Байкал в Сибір, то мама розповідала, що в молитві просили Господа, особливо перші дуже складні часи, їх привезли там під зиму. Тобто, хто себе якось приготувався до зими, то треба було викопати землянку. Перед снігом, перед морозами, котрі тої сягали до 50, бували дні, що навіть до 60 градусів мінус, дуже страшні морози, великі сніги. І ті, котрі привезли, місцеві казали, ви мусите, щоб вижити, викопати собі землянку в землі і забезпечити зверху, скажімо, гілками дерев, щоб як сніг впаде, щоб мороз, просто ви не замерзли. І хто не приготував, або не встиг, або не зміг, просто позамерзали. І мама в тих тяжких умовах казала, що молилася, Господи, дозволь мені повернутися в рідне село, де є хата, де є свій сад, своє поле, звичайно, скажімо, своя присадиба, де ніколи не було небезпеки якоїсь голодної смерті. То мама молилася, якщо дозволиш мені, Господи, повернутися в моє село, щоб я поїла, з'їла хліба і померла. Але якщо ще крім того дозволиш мені жити, то, Господи, обіцяю тобі, що віддам одну мою дитину служіння тобі. То така мама, така обітниця сказала перед Богом. І справді, коли батьки повернулися, тоді мама зверталася до відпільних священників, зокрема в Самборі був отець Йосиф, прізвище Роман, Василіянин. Також в нашому селі був отець Северіянин, тобто Василіяни, і отець Йосиф Василіянин, і отець Северіянин був Василін в селі. І інших священників мама просила, щоб молилися за духовне покликання, як у троїч з її дітей. А нас в сім'ї є п'ятеро, тобто старша сестра Марія і старший мій брат Ігор, вони народились в Сибірі, а я вже народився, коли батьки повернулися в рідне село, народився в селі П'ятниця. І також молодший мій брат Богдан, він є священник єпархіальний, одружений, має гарну велику сім'ю, аж семеро діточок, хай будуть вони здорові, із Імостою Анною. І також наймолодша наша сестра Леся. І так що мама просила, щоб когось із тих п'ятеро нас Господь покликав. І ті, що молилися, так виглядає брат Іван, що вони перемолилися, так мовити, забагато помолилися, бо Господь аж двох покликав до життя служіння Богові, до мене до монастиря, а моєго молодшого брата Богдана священником єпархіальним. Тобто мої заслуги тут я не бачу і ніколи не бачив. Так життєво склалося обставини, що нашим духовником був отець Михайло Шевчишин. Через нього я познайомився з редемптористами. Можливо, навіть і не усвідомлював, що таке бути редемптористом, що таке бути монахом. Не думаю, що я до кінця, так мовити, розумів і знав, що мене чекає. Ну, загальних, так, орієнтувався, загальних рис, бо мама питалася мене, сину, а ти розумієш, ти хочеш йти в монастир, а ти розумієш, що тебе можуть зловити? І можуть тебе побити, і здоров'я відібрати. Каже, мамо, я знаю. А ти знаєш, що якщо тебе зловлять, тебе можуть навіть до тюрми посадити. Каже, мамо, я знаю про то. Тобто я був свідомий того. А ти знаєш, що тебе навіть можуть вбити. Були випадки, коли священники вбивали. Мамо, я знаю про то. Ну, сину, якщо ти це розумієш, знаєш, ну тоді йди, може йти в монастир. Тобто мама дала їй своє благословення. Очевидно, що мама просила про це Господа. Але така розмова була
з мамою перед вступленням в монастир, той підпільний монастир. І практично, можливо, з моєї сторони, що я прийняв цей поклик Господній, не вибираючи, я не вибирав. Просто, можливо, що Господь мене покликав, я прийняв це і вважаю це заслугою мами, не моєю заслугою. Очевидно, що перший, після того, отримав рукоположення з рук владики Філомона Курчаби, я не глибоко розумів значення священства в житті людини, що такий священник, що буде бути священником. Перші, тож пастирські кроки, практичні, можливо, навики, тим більше, що не було достатньо, взагалі не було ні служебників, ні богослужебних книг. Все дуже було так бідно і досить так скрутно з літературою. Взагалі літератури не було. І трудно було з літературою на той час. Щойно згодом, перебуваючи на реколекціях, духовних вправах, сам якби, ну, працюючи, читаючи Біблію, священне писання, про Божу допомозі, збагнув цінність священства, в першій мірі священства, і цінність духовного монашого покликання. І тепер я дуже це добре розумію, що таке священник, бо важливішої завдання Господь не міг дати людині, як дозволити людині бути його священником. Це дуже цінність, велика духовна цінність. І ті люди, котрі це збагнули, зрозуміли, вони дуже дорожать тим, що вони є священниками. А часом попадаючи таке, що і священник нарікає, зокрема, мені, як коли служив останній період, служив в Італії, і два рази до року всі священники Італії збиралися на такі зібрання, це було на початку лютого, на три дні реколекційного характеру, котрі були духовні вправи. І на початку жовтня це було радше такого упорядкування адміністративного. І завжди в різних містах в один раз це було зібрання також в Венеції. І один священник, котрий гарно працював, ну, в Італії, на півночі Італії, так скаржився, що він змарнував своє життя, що, я не буду говорити прізвище, бо то не личить, неважливо є, щоб котра сама особа, але розходячи про те, що священник так, як може, жалкував, жалівся, що він себе не реалізував, що він змарнував своє життя, що він невдоволений собою. То було прикро чути. Чути, що священник змарнував своє життя. А ким ти хотів бути? Артистом, спортсменом, військовим, бізнесменом, ким ти хотів бути, що і краще від Христового священства. Шкода, жаль, якщо священник чого не розуміє. Бо ціннішого нічого нема. Бо будувати може будь-хто. Лікаром не завжди, не кожен може бути, хіба цей, хто має духов цього покликання, певні студії навчання. Будь-які професії, котрі є багато, різноманіті в житті, в світі, може кожна людина осягнути професію, володіти професією і виконувати певну роботу. А от служити Слову Божу не може ніхто, крім священника. Тому цінність священства є без порівняння вище понад всі уряди, понад всі гідності, понад всі справи, котрим людина може займатися на землі, бо тільки священник може звершувати, ну, розуміючи, єпископ, та очевидно, бо єпископ – повнота священства. Але, скажімо, говорячи про священника, тільки священник може звершувати святу літургію, божественну Слово Божу. І тому для мене це є величезний дар, який я дуже дорожу, котрим дуже ціную, і вдячний найперше Господу Богу, що захотів мене покликати до служіння в священстві і життя в монашестві, і безмірно вдячний моїм батькам, особливо мамі, що вони, і тато, очевидно, сам молився, може про це так дуже відкрито не говорив, що вони вимолили, випросили і для мене, і для брата мого цього дару священства в Церкві Христовій.
Як виглядало ваше служіння у підпіллі? Ну, цілком інакше, ніж, скажімо, коли церква має повну свободу. Свободу оголошення Євангелія, свободу катехізації, свободу навчання, доступ до всіх сфер людської діяльності, людської праці, особливо, скажімо, доступ до кожної родини, сім'ї. Тобто, свобідно, на даний час кожна людина може прийти до храму Божого на молитву, на отримання святих тайн, Боже благословення. А в час підпілля служіння було таке вибіркове, тобто тільки до людей своїх можна було приїхати, і завжди це було, як правило, вночі, скажімо, з вечора. І при закритих вікнах, при закритих дверях, в якомусь домі, якомусь помешканні, чи може в квартирі. Труніше було, якщо то багатоповерховий будинок. Найкраще це було, коли була будівля особняк, тобто окреме помешкання. Тоді було менше небезпеки, що можуть прибути, скажімо, міліція, участкові чи КГБ для провірки. Були такі випадки, коли чи хтось повідомив, так мовити, тоді казали, застукав чи наговорив, і були контролі, провірки. Тобто, таким чином, якщо в якійсь хаті відбувалося богослуження, то спочатку, зазвичай, скільки там було людей, могло поміститися, прибувших, чи 15, чи максимум 20 людей, не більше, бо то не було можливо, десь в такій кількості. Спочатку сповідалися, зазвичай всі присутні. Тоді відправляли Слово Боже, в часі Слова Божої, таким півголосом співана Слово Боже. Після Слова Божої уділялося, якщо було хрещення або вінчання, шлюб, або також поминальне богослуження, парастаз, заупокій якоїсь людини, котра відійшла по небесного роду. Ось так, зазвичай, люди самі просили, щоб священник приїхав, щоб вони самі підпільно вже організовувалися, знали, в котрому домі, в котрому помешканні буде богослуження. Бувало так, що були перешкоди, і часом добиралися поїздом, автобусом. І бувало так, що наші священники не змогли прибути. Тоді люди самі, який час, коли священника не було, самі молились на вервиці, читали чи співали півголосом молебен на акафіст. І так молитовно розходилися вже, скажімо, опівночі по своїх домівках, по своїх помешканнях. Тобто праця душпастирська, духовна, підпілля була дуже обмежена і дуже конкретно визначена людей. Ніколи не було щось публічно, відкрито, вдень, завжди вночі, завжди вечором. Щойно після святкування тисячоліття хрещення Русі України, як це не дико звучить, основні торжества Московського патріархату святкування робили в Москві. Та Москви ще тоді не було. Ну, але така була політика. Ну, і після вже святкування 1988 році, ще почалась, так мовити, така відчуття якоїсь переміни. Тоді Горбачов зустрічався з Рейганом, перестройка тоді панував повітря, таке відчуття якогось визвання, якоїсь перемін. І вже і тоді навіть священників так дуже не притискали, не арештували. Останній рік, тобто 88-89 рік, то вже було такі, що навіть в закритих церквах священники пробували служити.
чи навіть на відкритих місцях, скажімо, на цвинтарях вже в день пробували служити. І багато було таких вже відкритих богослужб після тисячоліття хрещення Русі України. Особливо дуже багато таких організаційно грав на себе мир'яни. Був такий, тоді існував комітет обороні прав Української греко-католицької церкви. Його засновником був Йосиф Тареля, ще в тюрмі, перебуваючи в засланні. І коли Йосифа Тареля видворили з Радянського Союзу під примусом, без права повернення в Радянський Союз, його місце зайняв такий провід в тому комітеті пан Іван Гель. І пан Іван Гель дуже багато через різні радіостанції, як «Свобода», «Голос Америки», «Німецька хвиля», інші ще радіостанції, передавав координати, де будуть відправлятися богослуження. Властиво, від 88 року продовжувалося святкування тисячоліття хрещення Русі України. По цілій Україні, особливо, скажімо, тут, на західних теренах. По лісах, полянах, на цвинтарях почали відправлятися з більшою кількістю зібраних людей. Зокрема, також у Львові почали відправлятися такі урочисті богослуження, на котрі приїжджали багато священників. І я пощастило мені, що я брав таку активну участь, то так, якби сказати, під таким добрим керівництвом ця Микола Куця. Бо він все, якби, так би мовити, пропонував не чекати, не сидіти в хаті, склавши руки, а пропонував бути активним. Ну і прикро було чути, що деякі священники, навіть співрати, казали, а то вони такі вискочки, та їм голови повідрубують, а ми після них, вже коли буде свобода, ми тоді будемо служити. То таке, ну, несмачно звучало, але можливо, що повинні були бути різні люди, завжди так було, що різні люди. Одні, скажімо, більш активні, другі, як би мовити, ну, більше закриті, але одні й другі свої мають місію, свої завдання і виконали, що Господь, так би мовити, накреслен, запланував по відносно кожної особи. І вже коли почалися відкривати поволі храми, навіть владики почали приїжджати на богослуження, ну тоді вже, так мовити, вже ось-ось мала прийти свобода. Практично тої свободи ніхто би і не подарував, але поїздка, зокрема, наших владик, священників і деяких мирян, поїздка до Москви на зустріч з Горбачовим, коли Бочаровій з'їзд комуністичної партії. І ця поїздка в 89-му році до Москви, коли Горбачов не прийняв їх, вважав, що він завжди вихвалявся, що в Радянському Союзі греко-католиків нема. Він назвав, що залишив кілька беззубих бабусів і дідусів. А тут приїхали священники, єпископи тої церкви, котрої нема. І монахині, і мир'яни. Як тут нема? А то був з'їзд компартії, було багато акредитованих іноземних кореспондентів, і вони відразу взяли собі то за зброю. І таким чином, коли він прийшов до Горбачова канцелярію, його секретаріат, то він сказав, що він не хоче приймати. І як знак протесту, єпископи, то був Сопрон Дмитерко, владика Василик і Филимон Курчаба, також теперішні владики, тоді священники, отець Юр Возняк, і також отці Сімкайли, і владика теперішній Володимир Франківський, і ще і деякі особи, котрі були на тій зустрічі, вони почали зробити голодівку. І згодом до них долучилися також мир'яни,
І то такий був вибух греко-католицької церкви, засвідчення перед цілим світом. Тут дуже зацікавилися іноземні різні публіки, бо Радянський Союз, очевидно, то все закривав, тушував, не хотів виявляти, що іно через світові середники інформації світ довідався, що існує греко-католицька церква, так звана гонима церква, її назвали тоді гонима, переслідувана, але жила, витримала ті репресії, переслідування. І від тих подій почався той процес легалізації нашої церкви. І хотіли би підкреслити, що дуже важливу роль в тому процесі легалізації зіграли, відіграли, виконали мир'яни різного професії, різного ряду завдань. Я би сказав, навіть більше, ніж духовенство. Бо мир'яни приготовили такий ґрунт, таку основу для легалізації, а священники потім прикликали, щоб вони тільки освятили молитвою, чи там священою водою, чи навіть правою богослуження. Ось так воно виглядало життя, такий в стислому розумінні, виглядало життя підпільної церкви, зокрема, моє життя, служіння в тій підпільній церкві від моєго рукоположення і до фактично до виходу з підпілля нашої церкви. Після проголошення незалежності України, з якими труднощами ви зустрілися в своєму служінні? Відповідаючи на це запитання, після проголошення незалежності України, які були труднощі в той період, я не можу сказати, які були труднощі в Україні, для того, що мене на той час не було в Україні. Так сталося, що в травні місяці 1990 року був запланований Євхаристійний конгрес в Берліні, Німеччині. І перший раз після, скажімо, Другої світової війни, перша була запрошена на той Євхаристійний конгрес делегація представництва Української греко-католицької церкви, в котру війшли трьох єпископів, трьох священників, дві монахині і троє мир'ян. Я до кінця, так мовити, і не мав якоїсь пояснення відповіді, яким чином я попав в ту часотої делегації. Тобто в травні місяці, в половині травня десь, ми ще з паспортами серпастий і молоткастий, тобто совєтськими паспортами, нам відкрили візу до Німеччини, і ми прибули поїздом, потягом через Закарпаття, прибули до Німеччини, спочатку до Мюнхену, відразу просто до Берліну, на з'їзд. І там той з'їзд тривав 6 днів, майже тиждень. Також на той з'їзд прибули представники із Риму, зокрема, тодішній патріарх Мирослав Іван Любачівський, його канцелярія, тоді відомий був його секретар, отець Іван Дацько, інші також представництва монашества. І там вже були приготовлені певні експозиції, які розповідали, розуміючи на німецькій мові, про життя нашої церкви відпілі і про, так мовити, старання про її легалізацію. Тобто від травня місяця мене в Україні не було. І після, коли закінчився конгрес, тодішній канцлер Мюнхенської єпархії, отець Мирон Молочко, запитався, а він нас забрав, там ми переїхали до Мюнхену з Берліну, і він запитався нас, чи ми б не хотіли поїхати до Риму. Такі. То було якісь такі, як блискавка з неба. Що за питання? Хто би не хотів поїхати в 90-му році до Риму? Та ні, навіть думки не було, що ми можемо попасти до Риму. Та очевидно, що ми всі сказали, що так, якби така була можливість. То він забрав наші паспорти, поїхав в Мюнхені консульство італійське, і того самого дня нам повідкривали візу італійську.
Ну і за кілька днів ми ще побули в Мюнхені і прибули, дивним дивом прибули до Риму. Радую собі тоді в часи священик, який був отець Ярослав Чухній і отець Матей Михайло Гаврилів Василинин. І отець Михайло каже мені: «Отче, та проситва про той умен, а так зі сторони владик, то владика Софрон Дмитерко, владика Филимон Курчаба і Павло Василих, ті, що їздили, скажімо, до Москви на Арбат. І просить твого про твою імена і владику, щоб ти дозволив вчити». І каже: «Отче, та яке вчення? Та я не приїхав на навчання. Ти проси». Тобто я навіть думки не думав, що будеш вчитися. А то отець Гаврилів мене, так мовити, спонукав. Та я попросився до владики Филимона Курчаби і каже: «Владико, я би хотів, я вас просив благословення на науку». Він мене питає: «Отче, а ти знаєш італійську мову?» Каже: «Ні». «Ну ти як будеш вчитися?» Трудно було відповісти на те питання, але каже: «Ну та якийсь перше зробити треба курс, студії, навчання». Ну і владика, очевидно, дозволив, благословив. Та й так я залишився від травня місяця, то було 3 місяці літком, канікули нібито. А я і отець Степан Батрух з Перемишля, тоді нас керували в місто Перуджа на північ від Риму. І там була школа іноземних мов, зокрема також вивчення італійської мови. І ми вдвох, там з отцем Батрухом, отцем Степаном, навчалися в цій школі 3 місяці. Ну, щоб відразу якийсь великим успіхом себе похвалити, трудно було, але для мене був порятунок отець Степан. Бо він півроку перед тим приїхав. Він з Польщі приїхав, з Перемишля. І він трошки вже італійську освоїв, то він дуже багато допомагав, прийшов на лекції, бо я не знав ні одного слова. Також то був такий непростий момент, радую собі. Як то була школа, розумієш, що було в старій семінарії. І там семінарія мала таку форму квадрату. Тобто побудована в формі всередині дворик такий, ну великий досить, а кругом були коридори. Тож як тут так само, це сама макет, як в Франківську. Тільки що там було, можна було по одному поверху кругом ходити. То я не раз, брате Іване, я не раз дивився з такою заздрістю на голубів, що вони там собі так воркотять і може собі полетіти. А я не міг від там вийти, бо мови не знав, грошей не було, просто змушений там бути, бо якби було можливо, напевно, я був би втік, як ті голуби. Але з цим Батрухом ми то витримали, ну і з жовтня місяця почав навчання в Східному інституті, котрий з трудом на початку, перші півроку було дуже важко, та я поселився в генеральному домі на вулиці Мирилляна, 31, і до Східного папського інституту, то поруч, біля Санта Марії Маджори, фактично, я падав дощ, парасоль не брав, можна було перебігти, не змокнувши. І то я пішов знову за порадою отця Михайла Гаврилєва. Ну, він фактично, він мав досить трохи вже, так мовити, за собою поважні студії навчання. Він навчався в Лирацькій семінарії і також і Академії Лирацької, мав вищу богословську освіту. Тобто в науці він орієнтувався далеко більше, ніж, скажімо, я. І він порадив, щоб йти на конічний відділ конічного права східнього. І 3 роки я студіював, написавши магістерську працю і оборонивши її, закінчив навчання в травні, в червні 93-го року. І після того, очевидно, повернувся до Львова. І у Львові вже був монастир. В 93-му році був монастир на Волоску. Я приїхав на Волоску, тодішній протоюмен.
Ігор Вовсняк скерував мене до новиціату в Кохавино. Так само були всюди ремонти, порохи, вапно, цемент, бетон, штукатурка. Всюди повно пороху. Але такі були. Правдою приїхав Ігор Колісник, як той кандидат до новиціату. І то незабутній рік пішов умитися, а було на першому поверсі в Кохавині, в новиціаті, була одна, ну ніби ванна кімната, була ванна така, ну і лійка, ніби то душ. То він пішов вмитися в той душ, і кожен не доглянув, то ціла ліва сторона плечей була покрита такими полосами ржавчини. Йому так то в'їлося в шкіру, що вона навіть не змивалася. Тобто ржавчина була, вода була брудна, вода була никудишня. То з того новиціату запам'ятало, що Ігорю Колісникові дуже добре той душ, коли він не міг потім змити ту ржавчину. А після якогось часу та Протюмен, отець Юрвоч, забрав мене до Львова і поставив префектом студентів. Тобто я і був магістром новиціату, і потім префектом студентів у Львові. І в 96-му році був вибраний черговим вибором, скажімо, всієї браті, був вибраний Протюменом Львівської провінції, на котрій служив три періоди, тобто 9 років. Що можна сказати за період Протюменату мого? Що завжди то були дуже цікаві часи. Якби часом ставили питання, отче, що було найтрудніше, що було найлегше в часі Протюменату? Відповідь є дуже конкретна. Найлегше було працювати з нашими співбратами, нашими людьми монастиря. Брати Іван, найтяжче було працювати з нашими співбратами, нашими, котрі були в монастирі. Тобто дві речі. З ними було дуже легко працювати, радісно, і були, з котрим важко було працювати, а деколи неможливо. Що проводив до конфліктів, котрі по сьогодні, можливо, мене деякі вважають ну, таким ну, поганим, бо, ніби, бо я для них не зробив добро, яке вони собі якби мріяли, чи хотіли, чи бажали, чи вимагали, найдекого вимагали. І коли з обов'язку змушував деколи ну, вжити не то, що силу, а певний правопорядок, то ображало деяких співбратів. Ну, хай з Богом спочиває, але, наприклад, то не є щось секретом, не є, скажімо, десь якоюсь тайною. Але отець Ігор Сподер сказав, після певної якоїсь протистояння, там йшла справа за гуманітарну допомогу з Бельгії, котрі приїжджали, а після того розпродувалися по базарах. І я з великим трудом заборонив, щоб тої з Бельгії допомоги гуманітарно не привозили. То дуже образило отця Ігора, бо він тоді був ігумен на Голоско, і вся допомога йшла там на Голоско, а там потім дуже були скомпліковані речі. І тоді течі господар відважує сказати, поки Волошин в монастирі, я в монастирі не буду. І такі були випадки. Поїхав в Чернігів, і там фактично був, купив хату, йому допомогли купити хату, не буду сказати, хто купив хату. І так в Чернігів він, так мовити, і був аж до останніх своїх часів. Дні були різні. Тобто, що найлегше було в монастирі? Найлегше працювати з людьми, з співбратами. Що було найтяжче в монастирі? Найтяжче працювати з співбратами, різні люди. І тому що так само ще з підпілля, різні справи виховання, невиховання. Було найкраще, були брати чудові, прекрасні. Не можна забути такі речі, коли ти сказав, як Протюмен сказав одному співбратові, виконай то і то, якусь справу. Він зробив, виконав, каже, приходив до мене і каже, отче, Протюмен, чи маєш ще щось для мене, якусь працю?
то хотілося крила діставало, то хотілося тому братові, так мовити, поклін дати. От такі брати, такі співбрати найцінні. Вони не про людське око служать, але є перебувають служінь Господу. Крім того, були також моменти поза, так мовити, особового складу, такі дуже гарні, чудові, наприклад, 2000-літній ювілей Різдва Христового в 2006 році, коли торжества були в цілому світі, зокрема в Римі, в Італії. А вже після того проголошення приїзд папи в 2001 році і проголошення блаженних нашої церкви на чолі з блаженним священможем Миколою Чернецьким. І пізніше процес езумації мощів, перевезення свинтеру Личаківського до церкви Святого Йосифата. То були такі визначні події, котрі годі навіть з бігом часу оцінити, збагнути. І можна сказати, що я щасливий, що в той час був на проводі, скажімо, нашої провінції, переживав в першій мірі ті всі події. Ну, не все біг організувати, але також, що був приїзд на перенесення мощів, так склалося, що був синод єпископів у Львові, нашої церкви, було біля 35 єпископів. І також було запрошення протоюмени редемптористів, редемптористичної провінції з Європи. Так само десь біля 25 чи 30, вже не правда, скільки було протоюмени з Європи, з усіх країн Європи. І то було таке торжество, величне, чудове, святочне, незабутнє, історичне. І очевидно, що я радів і радію, що Господь дозволив мені бути в той час якраз, так мовити, ну, на вістрі тих всіх подій, тих всіх переживань, тих всіх здобутків, тих всіх обновлень нашої провінції, нашої церкви. От такі речі були. Після того, коли закінчилась ваша остання каденція протоігумена, як далі виглядало ваше життя? Знаю, також ви були ігуменом тут Івано-Франківську. Ну, знаєте, брате Іван, ваші всі питання дуже цікаві, такі життєві. Зокрема, ну, згадуючи, для тих настоятелів, котрі мали певний, якби, досвід служіння в своїй спільноті, монашій, чернечій, монастирі, так званий синдром настоятеля, чи то провінційного, чи то ігуменства місцевого. Тобто людина, котра привикла до певної духовної влади, як собі не могла, якби, пояснити, усвідомити, що вона вже більше не протоюмен, що вона вже більше не ігумен, не настоятель якоїсь спільноти чи якогось відповідального, скажімо, уряду в церкві і чи чернечому згромадженні. Ви знаєте, брате Іване, в мене такого синдрому не було, бо мої дорогі співбрати і відбили мені всякі бажання і охоту ще десь, скажімо, мріяти про ще якесь протоюмництво. Вони зуміли так наситити мене таким, скажімо, переконанням, що ліпше дозволь другим попрацювати. І як колись прадує собі отець Василь Іванів на одному зібранні, бо було так, коли не було ще тої пандемії COVID-19, то періодично вівторок збиралися на Голоску монастирі наші співбрати. На одному з певних зібрань отець Іванів, протоюмен свого часу, він сказав таку фразу, раз досить цікаво. А я би, каже отець Василь Іванів, а я би хотів, щоб ви, хоч би кожен з нас, хоч би тиждень, хоч би місяць побув протоюменом, щоб ви потім знав, розумів і не собі не легковажив, що протоюми, так би мовити, можна керувати протоюменом чи дораджувати, що він має робити. Тобто це є велика відповідальність,
пам'ятати про всіх, пам'ятати про кожного. І деколи, можливо, в залі людської такої обмеженості, можливо, щось не доглянеться, можливо, щось навіть може бути людина забути, якби не задля недбальства, а задля багатим різноманітних відповідальних справ, якось пропустити повз більшу увагу, і тоді легко є взяти камінь і кинути в сторону, скажімо, ігумена чи протоігумена, що він заробить, він не добре робить, а я би ніби, якби я, то я би робив так, а якби я, то я би, так мовити, керував так. То Іванів пропонував, каже, кожному з вас, хоч би тиждень, хоч би місяць побути протоігуменом, ті ви замовкнете і перестанете вказувати, що як протоігумен має керувати, має жити. Тому такого десь відчуття в мене не було. Це слава тобі, Господи, що якийсь, скажімо, жаль, що я аж перестаю бути противним, що я втрачаю, що я вже не є. Але так, в 2005 році закінчилася каденція мого служіння в провінції як противмена, і новий противмен тодішній отець Василь Іванів скерував мене для служіння тут, у Франківську, в цій обителі святого обручника Йосипа. І правда, це було десь весною, приїхав сюди. Ну, на квартирі на третьому поверсі, тут поруч будинку, жив отець Микола Натишак і отець Леонід Григоренко. Ну, і я би мав там жити. А я не хотів чомусь одної ночі там жити. Ну, коли я приїжджав там, як на візитацію, на відвідини, та в тій квартирі був, очевидно. Але щоб переїхати жити там, то я приїхав в монастир, тут той монастир, і де зараз є ігумен, в тій кімнаті, в угловій кімнаті, де ігумен. Були вікна, двері, ще води не було. Я кинув матрас на підлогу, і з першого дня, коли приїхав в монастир, перший житель того монастиря, я поселився в тій кімнаті. І там поволі йшли ремонти, йшли роботи, підключили воду, холодну спочатку, потім також заділи котельню, появилася тепла вода. І десь під осінь перейшов також отець Леонід Григоренко жити вже в монастир. А отець Натишак жити, я не правдаюся докладно, звідти вже після Йордану, де вже під весну прийшов жити з квартири. Досить довго отець Натишак не міг позбутися тої своєї квартири, бо привик. Я то не відбирав за зле, я там не штурмував, не вимагав, щоб він переходив. Коли захотів, то й перейшов. І так, ну, як би сказати, від 2005 року, коли поглянути сьогодні на монастир, є різюча позитивна переміна у всіх, всьому житті, як спільнота церковна, як стільки багато тут задіяно різних, скажімо, таких церковних і братств, організацій, зокрема, дитячий садик, також монастирське кафе, пекарня. Я навіть затрудняюся, щоб перерахувати всі тут, які існують, додатково ще інші, дуже багато братств. Тобто можна сказати, що храм Матері Божої Стане Помочі тут, у Франківську, при монастирі Святого Обручника Йосифа, живе таким повнотою життя, як називається, Блаженніший пропонував таку певну програму, так звана «Жива парафія». Немає жодного сумніву, що ціла спільнота церковна тут при храмі Матері Божої Стане Помочі є такою живою парафією. І тут я кілька років був, служив тут в монастирі і в храмі. Ще той час тривали ремонти, багато ремонтів. І після мене вони не закінчили, ще й до сьогодні тривають ті ремонти. То така є специфіка певної будови, що завжди кожен ігумен, який приходить, знаходить, що треба доремонтувати і доповнює. То може і добре. Але після Івано-Франківська і мене перевели до служіння у Вінниці. То було в 2011 році.
Ні, стоп, не в 11-му, в 9-му році. Я вже не правда докладно, чи в 8-му році, чи в 9-му році мене перевели до Вінниці, а з Вінниці в 12-му році Прокопівськ, Південно-Західний Сибір, Кемерівська область, на 400 кілометрів від Новосибірська. Прокопівську я служив також 3,5 роки. І повернувшись весною 15-го року до Львова з Прокопівська, вже новий противомен, одесь Андрій Рак, скерував мене до служіння на півдні Італії, в Неаполі, де я служив українським спільнотам в околиці Неаполя. Це було місцевість Фрата Маджоре, 8 кілометрів від Неаполя, також Кава дей Терені, десь 50 кілометрів від Неаполя на південь, Джероля в горах і ізолі Іскія, тобто острів Іскія. Ті чотири спільноти я служив до вересня минулого року, тобто до вересня 21-го року. І в кінці вересня, початку жовтня, я повернувся до Львова. Ну і з Львова против мене скерував подальше моє служіння тут до Івано-Франківська, до відомої громади, спільноти. Мені дуже приємно, радісно було повернутися до людей, котрих я знаю, котрі ще мене пам'ятали. Я не пам'ятав, що тим людям я, скажімо, там 15 років, коли щось говорив, вони кажуть, о, чи ви знаєте, а ви нам казали, що, скажімо, якось давали науку. Так я відки пам'ятаю, що кому там говорив. Але приємно, радісно, що люди якось, ну, так мовити, звернулися, ну, і радую, що наші розмови, наші, скажімо, чи бесіди, чи науки, чи повчання. Тобто цей час не був змарнований, так виглядає, але він, можливо, з Божою допомогою, як добре зерно, з Божим благословенням, можливо, принесло якийсь духовний плід, навернення, покаяння, можливо, духовного зросту для деяких людей, з котрими приходилося у свій час спілкуватися. І зараз я тут, з радістю є. Спільнота дуже гарна в монастирі, чудовий гумен, отець Андрій. І дуже активна людина, працелюбна. Дай їм Боже здоров'я, дай Боже здоров'я всім співбратам, котрі тут служать. Це отець Тарас, отець Ігор, отець Богдан, отець Микола, Натишак, брат Роберт і брат Іван, що тут зі мною розмовляє. Всім бажаю Божого благословення, многоліцтвія і в радості служити Господу, служити церкві і служити потребам людей, котрі приходять до нашого храму. Отче, що ви могли побажати сучасним людям, які живуть в теперішньому часі? Я думаю, брате Іван, що дуже часто ми чуємо в наш час такий вислів, такі побажання з різні нагоди, можливо, день народження, можливо, іменини, можливо, якісь святкування, ювілейні, торжества. А за будь-якої гарної причини ми чуємо такий вислів, котрий, так би мовити, дуже сильно вкорінився, свідомість в життя, практичне життя людей, котрі кажуть, найважніше – то здоров'я. Буде здоров'я – буде все. І я з тим не дуже погоджуюся, щоб не сказати, не сприймаю таку думку. Чому? Тому що здоров'я для людини – це цінний дар Божий. Так, тому нема дискусії, тому не треба сперечатися. Ніхто не хоче бути хворим. Всі люди бажають бути здоровими. Бажають мати добре почуття. Хворіти ніхто не любить, ніхто не хоче, очевидно. Але здоров'я не є найважливіше в житті людини. Є важливіші речі. Також про це говорить
сам Христос Господь в Святому Євангелії. Шукайте найперше Царство Боже, а все решта додасться вам. Ісус ставить здоров'я людини, успіхи людини, ціле життя зрештою людини до категорії решта, тобто на другому місці. На першому місці Ісус закликає віруючих, щоб ви поставили на першому місці Царство Боже, славу Божу, спасення нашої безсмертної душі. Це і найперша, найважливіша річ в житті кожної людини. І коли людина замість Царства Божого, замість вічного спасіння ставить здоров'я або, скажімо, бізнес, або, наприклад, туризм, чи будь-які заняття, певні якісь здобутки в житті на першому місці, то і Царство Боже переходить на друге місце, то і Царство Боже переходить на третє місце, то і Царство Боже і слава Господня переходить на якесь там енне місце. Ісус знову повторює ту саму важливість в іншій формі. Коли хтось любить більше батька або матір, або сина, або доньку більше мене, це мене недостойний. Коли людина буде старатися зберегти життя своє, то й погубить його. Ті слова Христові свідчать про те, що людина не повинна нічого ставити на перше місце замість Божої слави, замість Царства Небес, замість Христа Спасителя. Коли ж так людина став, нібито просто так, то не є просто так, каже, найважніше – то здоров'я. Як буде здоров'я, тоді буде все. То означає, що і Господь Бог має друге, третє, четверте, п'яте, чи якесь там місце класифікації цінностей тої людини. І тоді що це значить? Якщо Господь на 12-му місці певний якби порядку важності, цінностей для людини, то все, що є перед Богом, тих 11 пунктів чи 12 пунктів, після першої заповіді Божої, котра наказує, не сотвори собі ідоли кумира Божища і не служи їм, не поклоняйся їм. Тобто всі ті добрі речі, в тому числі і здоров'я, в тому числі і робота, в тому числі і успіх, в тому числі і спорт, будь-що, що стає перед Богом, стає ідолом для людини. То ідолопоклонство, то порушення заповіді першої заповіді Божої. Така людина благословення Божого не отримає. І коли людина це зрозуміє, направить цю неправильність в своєму житті, в своєму розумінні, в своєму духовному житті, поставить, зуміє поставити на першому місці Господа Бога, тоді всі ті 11 пунктів отримують Боже благословення. Бог на першому місці, Царство Небесне на першому місці, спасення вічне на першому місці. А тоді все решта – і здоров'я, і успіхи, і здобутки, і кар'єра, і робота. Все це отримаємо Боже благословення. Навпаки, коли Бога поставити на 10-те місце, то буде радше проклін, Боже осудження, не благословення. Тут дуже важливі речі, і люди навіть собі не здають, якби, так мовити, усвідомлюють справи, щоб не говорити в своєму щоденному житті найважливіше – то здоров'я. Глупота, не мудро, не добро, а навіть зло так говорити. Найважливіше – то й Царство Боже. Найважливіше – то й спасення безсмертної душі. А тоді йде здоров'я. Інші речі. Я хотів би, щоб, можливо, сучасні люди це усвідомили. Я намагаюся навіть в церкві про це говорити. Може, не всі чують, може, не всі відразу збагнуть. Навіть, чесно кажучи, в своїй родині мені треба було докладати багато зусиль, щоб не то, щоб переконувати, я не стараюся нікого переконувати, але щоб донести цю різницю розуміння, що не можна, не повинна віруюча людина казати найважливіше – то здоров'я. Не повинна так віруюча людина казати. Тому що то може виглядати як
прилучення себе до ідолопоклонства. Ідоли можуть бути різні в людини. Такі людини собі кумири, ідолів Боже ще творить і їм поклоняється. Тобто їх цінує як найвищу цінність в своєму житті. Так не повинно бути зі здоров'ям. Найперше, як Христос каже, Царство Боже, Господь Бог, вічне спасення душі, а потім все решта. Я 6 років служив в Неаполі, в Італії, і також служив на італійській парафії в Неаполі, Санта Марія ді Константинополі, протягом тижня, а в неділю служив для українських громад, в котрій згадував попередній розмові. І на латинське слово Боже, тобто на італійській месі, чи, скажімо, також це є на польській месі, на слово Боже, божественній літургії, на латинській, є гарний вислів, котрий звучить по-італійськи. Коли є освячення, і після освячення священник бере освячений агнець, тобто в них це є круглий оплаток, освячений агнець, і підносить вгору освячений агнець і говорить на італійській месі «Per Cristo, con Cristo e in Cristo». В польській мові це звучить «Przez Христуса, в Христусі і для Христуса». Брат Іван сміється, бо він пам'ятає на польській месі, що то священник ці слова говорить. В нашій східній літурії тих слів нема. Шкода, можливо. Я не кажу, що непоправно шкода, але вони мають дуже цінні ті той вислів, що вказуючи на Ісуса Христа Євхаристійного, священник закликає цілу церкву присутню, що все своє життя, котре людина виконує, наповнює, яким живе, в українському перекладі, щоб було все через Христа, в Христі і для Христа. Коли брат Іван питає, що я хотів би побажати сучасним людям, людям сучасності, котрі живуть в наш час, я б хотів побажати тільки одне – щоб ціле життя людей сучасності, людей нашого часу, жили, будували своє життя через Христа, в Христі і для Христа. Це і найцінніше, що можна побажати. Ні золото, ні срібло, ні багатство, ні здоров'я. Найважливіше понад то, щоб жити в Христі, в Божій присутності. Тобто, поки ми ще живемо на землі, бо ми з Христом зустрінемося в суді Божому, але ще до суду Божого, що ми зустрілися з Христом особисто, персонально. Побачили Христа, доторгнулися до Христа. Так апостоли казали, то, що очі наші бачили, то, що вухо наше чули, до чого руки наші доторкалися, ми вам звіщаємо, каже апостол Петро, Христа розіп'ятого і Христа воскреслого, що ми, поки живемо на землі, пізнали Христа страждаючого і Христа прославного, воскресшого, котрий прийде судити живих і мертвих. Як ми за життя пізнаємо, зустрінемося з Христом, нам не буде ані страшно, ані важко зустрітися також після нашої смерті з Христом Господом. Бо життя на землі минає швидко. Проминає як той день, що зранку починається і вже вечором завершується. Так і життя людини подібне до довго дня. Воно швидко переходить день за днем, рік за роком. Так життя минає, і ми наближаємося до важливого моменту зустрічі з нашим Господом Богом. Для невіруючих людей ці слова не означають нічого. Для слабовіруючих може виявляти певне зацікавлення. А для глибоко віруючих, практикуючих людей ці слова Івана, ці слова Христові мають цінність життя вічного. Ось цього я бажаю сучасним людям, нашим людям, людям віруючим, зрештою всім людям, що ми встигли за життя пізнати Ісуса Христа, побачити Ісуса Христа, доторкнутися до Ісуса Христа, живого, присутнього в нашому житті, що коли ми прийдемо на зустріч з Христом вже після нашої земної мандрівки, щоб нам було це в радість, що ми з радістю йшли на зустріч з Христом. Амінь. Нехай так буде. Дякую вам, отче, за таке змістовне і досить цікаве інтерв'ю. Дякую вам, що дивились, поширюйте це відео, коментуйте, ставте питання, лайки, все інше. І так, як я вже говорив, ми ще раз вам бажаємо найголовніше, найважливіше.
найцінніше? Найцінніше, найважливіше – це Царство Боже, тобто спасення нашої безсмертної душі. Амінь.